Доступне житло – соціально незахищені категорії населення. Під таким гаслом у квітні цього року започатковано програму будівництва доступного житла для громадян, які потребують поліпшення житлових умов. У Слов'янську відділ обліку та розподілу житлової площі на черзі стоїть 1074 особи. Не дивлячись на те, що майже з кожним бажаючим поліпшити свої житлові умови, велася роз'яснювальна робота, поки жодна людина у Слов'янську не уклала договір на іпотечний кредит, хоча зацікавлення громадян є. А дехто почав збирати документи. Наш відділ займається тим, що ми об'ясняємо громадянам, состоящих на квартирному учеті у нас, а також громадянам, які нуждаються в улучшенні житлових умов, що є така програма, і якщо у них є бажання, вони можуть участвувати в цій програмі. Держава визначила банки, які працюють за програмою доступного житла. «Укргазбанк» та «Ощадбанк». Вони готові працювати. Важливим вважають наявність бажання та відповідальність клієнта за прийняте рішення. Прежде всего, он должен желать приобрести это жилье. Это прежде всего. Затем он должен быть объективен, понимать, что он берет на себя, чтобы у него доходы позволяли в этом проекте участвовать. И желання і все. Ми зі своєї сторони зробимо все, що від нас требуючеся. Люди зацікавлені в придбанні житла, кажуть спеціалісти банківської системи. Та основною проблемою для слов'янців є недостатній розмір зарплатні. А вона повинна бути не менше, аніж 6 тисяч гривень місяць. За діючим законодавством сума кредиту не повинна перевищувати 50% доходів громадян. До того ж, повинен бути забезпечений прожитковий мінімум. Третім учасником програми є й забудовник, який має бажання та право, визначене державою, брати участь у програмі «Доступне житло». Забудовник повинен мати у своєму фонді готове житло, введене у експлуатацію після 2009 року, або недобудоване не більш ніж на 25%. На сьогоднішній день офіційно зареєстрований у державній програмі «Доступне житло» тільки один забудовник у Красному Лимані. В процесі реєстрації документів для участі в програмі один зі слов'янських забудовників – ТМО «Слов'янськ». Він пропонує три будинки – у Слов'янську і Миколаївці. Два з них треба реконструювати, і готові вони будуть до закінчення року, а один добудують з нульового циклу. Пропонуються квартири бюджетного варіанту, які на сьогоднішній день більшим спросом користуються, це одно-, двох- і трьохкомнатні квартири. Усі служби готові до виконання програми доступного житла. Та, як з'ясувалося, громадяни України, які мають потребу у поліпшенні житлових умов, здебільшого не мають можливості. Чи то фінансової за низька зарплатня, територіально житлові об'єкти розташовані в іншій місцевості і, нарешті, психологічною. Не кожен візьме на себе відповідальність бути залежним від державної та банківської системи довгих 15 років. Бо за цей час багато чого може змінитися.